face them. Blade to the neck, no shaving. Pandora's box, damnation. The police can't save them. They always trip when you chase them. They always trip when you trip when you trip. They always trip when you chase them. They always trip when you trip when you trip. They always trip when you chase them. They always trip when you trip when you trip. They always trip when you chase them. They always trip when you trip when you chase them. Go, go, go. Друзі, всім привіт! І так, ми почистили відеокарту. І чим вона мені цікава? Тим, що її можна поставити в комп'ютер малих габаритів, скажімо так, тонкий клієнт. Зараз я її трішечки ще розберу, для того, щоб вона туди помістилась, і покажу свій маленький комп, в який я планую її поставити. Компік, в принципі, і старенький. Треба було сюди підібрати відюшку, яка може поміститися в його корпус. Скажімо так, надибав дану відеокарту, це GT 440. Ну і я думаю, що вона для моїх задач вполне вистачить її, скажімо так, ще надовго. Ну що, зараз будемо примірятись. Так, ну що, вона зовсім непогано сюди вписується. Одне єдине мінус – це те, що немає оцієї бокової заглушечки в мене. Ну, якщо знайду, то я обов'язково її сюди поставлю. Відос на цей компік у мене є раніше записаний на моєму каналі. Я збирав собі чисто компік для перегляду фільмів, інтернету, скажімо так, під телевізор. Друзі, сподіваюся, для вас цей відос став цікавим, інформативним, можливо, щось підсказав для вас. Поставте лайк, підпишіться, буду дуже вдячний. Ось такий комп у мене вийшов, маленький, компактний. Я сюди навіть поставив Wi-Fi модуль для прийому, щоб не тягнути ізернетовський кабель, щоб можна було мобільно десь переставляти його по квартирі. Дуже зручно, я вам скажу. Ну, от такий комп'ютер. Всім гарного дня, до нових відосиків. Пока-пока.